Прогноз погоди на неділю, 26 лютого. Схід сонця 6 година 34 хвилини. Захід 17 година 35 хвилин. Місяць у рибах, 30 і 1 місячна доба. За народним календарем 26 лютого відзначається День пам'яті преподобного Мартиніана, приборкувача пристрастей. Якщо цього дня танув сніг, то весна обіцяла бути сприятливою. І навпаки, похмурий день передвіщав холодну і затяжну весну. Якщо ввечері місяць був червоним, то наступного дня очікували вітру, тепла і снігу. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігались. Найнижчий показник температури мінус 17,3 в Миколаєві був зафіксований у 1985 році, а найвищий – плюс 17,2 у 1990 році. А ось якою буде погода 26 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 26 лютого 2017 року у Миколаєві та області спостерігатиметься мінлива хмарність. Істотних опадів не очікується. Вітер західний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 769 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря в день знизиться – 57%. В Миколаєві нічна температура – мінус 4 градуси, а в день – плюс 7 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується мінус 2, мінус 4 градуси. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 4, плюс 8 градусів. Це був прогноз погоди.